Повторне утримання інфраструктурного об'єкту комунального підприємства «Пирятинський міський водоканал» в рамках міжмуніципального співробітництва територіальних громад Пирятинської міської ради, Тарасівської та Дейманівської сільських рад. Таку тему обговорювали пирятинці на громадських слуханнях сьогодні в клубі громадського діалогу. Рішення про підтримку ініціативи співробітництва громад вже прийняли на сесіях міської, Дейманівської та Тарасівської сільських рад. Далі, згідно процедури, потрібно пройти три етапи громадських слухань. 28 грудня відбувся перший етап, тож представники громад і водоканалу зібралися обговорити питання спільного утримання інфраструктурного об'єкту – комунального підприємства «Пирятинський міський водоканал». Дейманівська сільська рада вже має річний досвід співпраці з водоканалом, адже комунальне підприємство забезпечує 145 споживачів водою у прихідьках. І труба там сьогодні була, там домовились були просто під програму сільської ради, мабуть, 20 тисяч. Виділили матеріали, а водоканал своїми силами зробив. Тобто була їхня робота, матеріали сільська рада закупила. Це вже було, ну воно ж так, під програму заклали, ну як буде такий як договір, то воно більш законно буде і юридично правильно. Ми вже можемо наперед планувати ці кошти якісь. Тепер до співпраці бажає долучитися і Тарасівська сільська рада. Як говорить її голова, в селі є 8 свердловин – 4 діючі і 4 законсервовані. У Пирятинського водоканалу збільшиться кількість споживачів на 300, проте не раніше, ніж через місяць. Бо хоч із документами в сільради все в порядку, підприємству все одно потрібно отримати дозвіл на спецводокористування. Ми були в Тарасовці. Ми провели там громадські слухання, балакали з людьми, люди там просять, щоб ми їх теж взяли на обслуговування. Документи по Тарасовці ми вже забрали, але це ж опять-таки процедура. Ну, десь, може, місяць, може, два буде йти процедура, поки не введемо Тарасовку наш дозвіл на спецводокористування. Це обов'язательна процедура, без якої ми не маємо права працювати. Матеріально-технічне забезпечення ми ще не знаємо, тому що Тарасовку ми ще не об'їхали. Я должен буду сам проїхати, подивитися, в них 8 скважин, 4 діючі, 4 запасних. Бачення, в якому стані, я не знаю. Тобто, треба, щоб вони в своєму бюджеті, допустимо, Дейманівська сільська рада і Тарасівська сільська рада, щоб вони передбачили якісь кошти для того, щоб все-таки поліпшити. Тому що ми не знаємо, які там глибинні насоси, допустимо, стоять, скільки вони будуть робити, ну, прийдеться їх міняти. Обидві сільські ради готові виділяти гроші на утримання та обслуговування їхніх водопровідних мереж. Більш детально ці питання будуть обговорюватися на третьому етапі громадських слухань. А поки що буде подано проєкт рішення про надання згоди на організацію співробітництва громад та делегування представника до участі в комісії. Нагадаємо, що така співпраця дає можливість цим громадам брати участь у різних конкурсах та залучати додаткові кошти на покращення якості послуг централізованого водопостачання.